Жительки Миколаєва Наталія та Надія з онуком Максимом кажуть, різке похолодання помітили, але радіють снігу. Жінки говорять, завдяки своєчасній роботі комунальних служб дорога не слизька. Хорошо, що зима прийшла, хорошо, що сніг випав. Ну, ненадовго, говорять. Говорять, буквально на пару днів, от ця вся красота. Я ніяких, неприємних емоцій не відчуваю. Та добре, все посипано було, не було, не слизько було, так що ми кожного дня ходимо з ним сюди гуляти, бо в їх зараз немає навчання. Тому ми кожен день сюди ходимо, все гаразд, все добре. За словами керівника комунального підприємства «ЕЛУ Автодоріг» Віталія Шевченка, за попередні дві доби працівниками підприємства було використано 488 тонн піщано-сольової суміші. Попередні дві доби ми працювали над усуненням непогоди, а саме усунення ужгледі на дорогах міста. Тому працювали 14 одиниць техніки, які виконували посипку з сіллю. Також два навантажувача працювали. Як найвища пошана від горожан міста, я вважаю, це те, що за минулі дві доби не було масштабних ДТП, не було там постраждавших від ожелень на дорогах. У Обленерго зазначили, що важкою залишається ситуація в населених пунктах Бештанського району. Там повалено понад 300 опор. Станом на 10 січня на Миколаївщині рятувальниками ДСНС протягом минулих двох діб вивільнено 14 транспортних засобів, в тому числі два автомобіля швидкої медичної допомоги. Миколаївський центр з гідрометеорології попереджає про збереження ожеледиці впродовж 10, 11 та 12 січня. Нагадаємо, погіршення погодних умов розпочалося 7 січня. Протягом останніх двох діб рятувальники ДСНС залучалися до ліквідації наслідків негоди 17 разів. Катерина Шелест, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.